Я не пробувала, щоб мені хтось подарував, а самому заробити пробувала. А якби мені хтось сказав, а не пробувала, щоб тобі хтось щось подарував? І я така, ні, а так можна? Я розкажу вам один момент. Ми їхали в Тунісі, це ми були. Мені запропонували валізку піднести. Я кажу, ні, я сама. І мене це така. Типа, знаєте, як щось там помогти? Та ні, я сама. Не треба, я сама. Пішок. Так, цей шукати будемо всім селом? Звісно. Та ні, вони ж знаходять. Ну, так. Да. О, Господи. Так, все, добре, проїхали цю тему. Давайте повернемося до тваринок. Бо знову наша пісня гарна нова. Ми почнемо її знову. Слухайте, я наче їсти хочу. Ви не хочете їсти? Не хочете їсти ніхто? Я наче вже їсти починаю хотіти. Так, давайте трошки, хто хоче підписатися в Інстаграм? Я відчуваю, що хтось хоче. Я чи починаю хотіти їсти, але щось таке хочу, добре, сама не знаю, що. Хочу. Я хочу. Всі хочуть їсти. Юра їсть уже. Ніхто не хоче дерунів вчорашніх. Аліна, дякую за підписку. Я хочу, та в дорозі нема як. Хочу. Так, а хто ще хоче? Ну, в кого який сьогодні ще є настрій? Хто ще хоче? Костя з України, дякую. Я їв. Я щось просто хочу такого добренького. Чебуреки роблю. Таня чебуреки робить. О, бачите як. Привіт, Віталік. Год, привіт. Костя з України, дякую. Хочу, але не вчорашніх. З помідоркою і грибним соусом. Крисю, давай борщ. Я зараз приготую свіженьких дерунів. А ну? Ми тільки снідаємо з Доною, млинцями, з сиром і вас дивимося. Боже, які смаколики люди їдять. А я теж вже їла. Чи я не їла ще? Боже, я не їла. Варену кукурузу, я не люблю варену кукурузу. Я не снідала, чи що? Я не снідала. Побачите скрін, я скину. Да, після ефіру я гляну. Натхнення появилося, то запік скумбрію на кострі. Сьогодні? Хто хоче вчорашніх, приходить завтра. Я їв бутерброди з баклажаном і помідорами. Боже, люди, щось таке їсте добре. А я буду снідати кашею із сиром, а зварю собі яєчко. Або, може, підсмажу яєчко, я ще не знаю точно. Так, та я не снідала, Знаєш, що я не снідала? Бо я пішла поратися відразу. А потім попоралася і думаю, типу, вийду, мабуть, так, бо з п'ятої не сплю. Боже, це капець. Ти даєш, я тобі кажу. Так, все, я бачу кавуни, я на перекус. Ну, кавунчики – це гуд. Хоча ми оце купляли кавуна, не дуже солодкий був. Ну, мені от найбільше солодкі кавуни – це більше в серпні. Я ранком взагалі не їм. Ні, я зранку завжди. У мене має бути сніданок, обід і вечеря. Це 100%. Якщо нема сніданку, немає обіду, немає вечері, все, це вже біда, бідоська. Мені обов'язково треба вечеряти, снідати. Ну, я стараюсь не пропускати. Єдине, що я можу пропустити, це вечерю. Ну, типу, оце може бути. Вечеря або обід може пропустити. Ну, не ранок. Сніданок в мене завжди. Я просто знаю, що я не снідала. Бо я вийшла на вулицю, і я пішла зразу поратися. Я попоралася, дала всім їсти пити і забрала гусей пастися. Подивіться, гуси йдуть помаленьку в город. Хай йдуть, я навіть не буду їх наганяти. Увечері, думаю, да, я завжди о 5 стаю. Та, я знаю, що ти такий. Ранок ще шлунок спить, а ви його грузите їжею. Ні, це неправильно. Обов'язково зранку треба встати, скляночка водички. Воду пила, але не поснідала. І обов'язково треба снідати. Ніхто його не грузить, тому що зранку треба енергії. А звідки ж її брати? Мені взагалі ранком їсти не хочеться. Чому нехай йдуть? Тому що там амброзія в сусіда, тому хай йдуть. Ми цього року посадили більше каводів, то воно тепер як футбольні м'ячі. Серйозно? Пам'ятаю, як до війни борщі на кухні варила в Києві. В Києві не варила ніколи. Таню, вже зараз пообідає та поснідає. Да. Зранку обов'язково снідати, не напишіть дурниці. Звісно, я з вами згодна. Обов'язково сніданок має бути. Лягаю пізно, навпаки, обов'язково снідати. Я в шоці. Ти як... Дякую, Ірина, дуже вам дякую. Не знаю, і скільки я вам скажу, я проходила ось, наприклад, курси нутриціолога-дієтолога, сніданок має бути завжди. Тому що у вас має бути енергія. Вам треба, щоб було і вуглеводи, і білочок, і жирочок. Тому що де ми будемо брати ту енергію? Ніде. Рилі, дякую.
Так, всіх запрошую доєднати. Я просто його виключила сама. Поки ви думали, я вже його виключила. Рілі, дякую вам за підписку. О, гуси вже йдуть. Гуси вже йдуть такі помаленьку, не поспішаючи. А ви знаєте, що якщо на нас підпишеться 78 людей, то нас з вами буде сьогодні більше вже. Ви знаєте це? Це реально? У мене таке бажання, от я не можу ніяк набрати 6 тисяч в Інстаграмі. Прям не виходить у мене. Да, я відпочивала з сестрою і з племінником меншим. Та кажу меншим, наче в мене 20 племінників. В мене один племінник. Боже, що там за микалка? Хто там микає? Водички, зараз принесе мені водички. Микалочка моя! Що таке, дівочка моя? Водички щось принесе. Може, пити хоче. Іду до тебе, моя красуня! Зараз принесу водичку тобі. Чи ти микає моя? А зараз води їй принесе. Але треба закрити, бо зараз гуси будуть тут. Вчора не вимикали. Ні, вчора вимикали зранку, по-моєму. Біжу до тебе, дівчинка моя. Гуся Андрія, гуляйте, гуляйте. Іду, іду. Боже, як хочеться пити, так? Да? Микалочка моя, вона вже, до речі, на ніж. Так, нас виключать з 14 до 17. Ну, нас теж там казали, що будуть виключати, тільки що будуть пізніше виключати світло. Дякую всім. Боже, сушняк. Як пить хотілося. Ну так, да, тому що пила воду півдесятої вона. А зараз скільки? Так, да, якби кіска не скакала, то би ніжку не зламала. Може, таку прическу собі зробила. Пий, пий, пий. Пий. О, я живу з сім'єю дуже. В мене велика родина. Родина, родина, це вся Україна. Напилася? Все вже? Привіт. 10:52. Ну, звісно. Вже скільки часу пройшло. На. Сережка, привіт! Я сьогодні тільки казала про тебе. Як справи? В Запоріжжі світло виключили з 10 до 14. А я не знаю, скільки в мене, треба подивитися, бо треба пляшки гарячі поставити буде. Боже, дякую! Дуже дякую тобі. Сердечко. Це сердечко для кізочки моєї. Спав? Ти сьогодні з якого? Я сьогодні просто пізно зайшла в ефір. Дякую. Дуже дякую. А воно гарно біля кізочки. Кізочка моя мила, кізочка моя люба. Так, Наталя, дякую вам, що ви ділитеся. Ну що, бери ще пий. Це в мене наче косуля. Ви згодні? А я просто вчора пізно лягла спати, це була повітряна тривога, а я вчора щось вообще просто помила мені ногу. Все, напилися? Більше не будете? Так, давай тут тобі оставимо відерочку. Отут тобі поставлю, щоб ти могла пити. Дякую, Сережка. Оце вся моя красотка. Ну вже нормально, але дивіться. Ось попробую вам показати. Роги, дивіться, які в неї роги. Просто. Ну, щоб ви розуміли, мене вона не б'є. Зато всіх б'є, а мене ні. Так, хто ще не підписаний, будь ласка, обов'язково підписуйтесь. Сережа, дуже дякую. Я вам кажу, в мене сьогодні, може, в мене просто літера С, моя Сергіївна просто. Так, я не знаю, що вам сказати. Я знаю, що в мене давно не було. Це не було оцього капелюха водія. А де він? Ось він. Поки не йшла той капелюх. Так, зараз будемо сідати. Хочу бути козою. Ну, а що? Поскидали мені? О, як супер. Що гусики? О! Я думаю, що ми трошки ще побудемо на ефірі, та й теж будемо завершувати. Хай ще трохи попасуться. Поки пасуться, ще поки побуду з ними.
Та й, в принципі, в мене сьогодні, слава Богу, такий вихідний, прям мега-вихідний. Зараз завершу прямий ефір, потім, ну, не зараз, пізніше трошки. А ну давайте, хто може підписатися в Інстаграмі? Є тут такі люди, кому не важко зробити підписку в Інстаграмі? Просто, щоб ви розуміли, на мене підписалося 5926. Кому не складно? От хто може взяти от психанути? Якщо підпишетеся, напишіть мені отут плюсик, будь ласка. Те, що в мене не вистачає, всього-навсього 74 людини. Ну, а зараз 173 людини на ефірі. Тобто, якщо 74 людини підпишеться, це вже дуже великий плюс. Курчат покажу після. Так, Іларія підписалася, База підписалася. Я покажу вам курчата, коли трошки пізніше. Зараз ми з вами ще гуси попасуться, бо я ж сьогодні їх пізніше просто випустила. Я зазвичай їх з самого ранку випускаю. Сьогодні це набагато... О, Боже! Просто іди їсти, тобі треба енергію. Та я піду пообідаю вже. Я просто як пропустила, то тепер уже в 12 годині поїм. Ну або хоча б в 11. Бо це зараз буде ні туди, ні сюди. Потім ні пообідати, ні поснідати. Я просто не знаю, як це так вийшло, що я не поснідала. Взагалі не можу зрозуміти. Я випила склянки дві води, все точно. Капець. Привіт, я твій фанат. Дякую, мені дуже приємно. Як зареєструватися в Інстаграмі? Дуже дякую. Сережа, я не ожидала просто того капелюха. Зареєструватися, а там наче все легенько в Інстаграмі реєстрація проходить. Так, лишилося 70 людей. 70 людей лишилося, щоб в Інстаграмі підписалося. 70, народ. Улька підписалася, дякую. Там, здається, треба номер просто свій вводити. Начебто і все, да? Номер ввести. Я вже не пам'ятаю, я просто давно реєструвалася. Начебто номер телефону треба вводити. Блін, а ви бачили, що з'явився вже новий подарунок? Це ж п'ятниця. А, це ж просто, що сьогодні п'ятниця. Та з'явилося щасливої п'ятниці. Капець. Я думаю, не поняла, що за подарунок. Вже без 5:11, ну, значить, буду 12 їсти. А, як я зареєстрована? Я зареєстрована Таня, нижня чорточка, Діг. Пишеться Дікихи. Але до мене доєднатися дуже легенько, тому що можна перейти із шапки профіля. Просто з шапки профіля зручніше. Коли переходите на мою сторінку, так буде набагато зручніше. У мене прохання, хто не підписаний на Сергієвича, він на першому місці, та на Сергія, він на другому. Підпишіться, будь ласка, якщо вам не важко. Маріна підписалася. Слухайте, ну ми сьогодні, звісно... Просто, ви просто бест. Тому що нам ще 70 людей в Інстаграмі, якщо підпишеться, і 70 в Тіктоці, і все.